8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. Мої вітання. З 3 вересня по 3 жовтня Южноукраїнське пологове відділення закрили на плановий профілактичний ремонт і дезінфекцію. Южноукраїнки поїдуть народжувати в Первомайськ, Вознесенськ та Миколаїв. Якщо ж пологи екстрені, то малюкові допоможуть з'явитись на світ в гінекологічному відділенні. Для позапланових випадків там підготовили пологовий зал. Можливо, що з відкриттям відділення молодим мамам почнуть видавати подарунки від держави. Поки бебі-боксів ніде немає. Хоча уряд обіцяв, що породілі отримуватимуть набори для новонароджених з 1 вересня. І до інших подій. У Вінниці 9 вересня завершився чемпіонат України з шахів, а саме з бліцу серед дітей до 12 років. Збірна Миколаївщини привезла звідти золото, перемігши 21 команду. Це не єдина перемога наших шахістів, і наша знімальна група поспілкувалася з чемпіонами після їхнього повернення. Богдан Біловіл шахами займається 6 років. Каже, в родині цим видом спорту захоплювався батько. На чемпіонаті України був капітаном нашої збірної. Я вважаю, що я добре справився зі своїм завданням. Я слідкував за нашими гравцями, казав результати і підтримував їх будь-який час. У третьому турі класики ми зустрілися з нашим супротивником, командою з Івано-Франковська. Там були два фіналісти України, я теж фіналіст України. Не очікував, що стане чемпіоном України з рапіду та бліцу Роман Ярмоленко. На 100% ніколи не можна бути готовим. Ну, так хотілося, але щоб знати, як сказати, ми відчули, що треба вигравати, але трохи було обідно, могли другу зайняти. І собі думали, що треба на швидких і на бліці зайняти більше. Колишніх суперників у інших чемпіонатах зустріла Анжеліка Ломакіна. Так, дуже багато суперників з полуфіналу до 12, з фіналу до 10 років. Валерій Семенов – тренер, який привіз нашу збірну на чемпіонат України. Говорить, команда почала перемагати після отримання бронзи у класичних шахах. Після першого виду програми шахи класика діти стали командою. І у мене склалось враження, що вони непереможні, будемо так говорити. Тобто вони прониклись колективним духом боротьби. І плюс трішки звичайної спортивного щастя. Звичайно, я налаштовував на потрапляння до призової трійки. Це точно було. І на передматчовому тренуванні це було, коли ми обрали капітана. Миколаївська шахова школа часто показує високі результати. У минулому році аналогічна збірна стала чемпіоном України з бліцу. І для нас, як для міста Миколаєва, це не якась новинка, що наші діти стають чемпіонами. Просто черговий успіх. І на етапі вдосконалення цієї трійці – це Богдан Біловіл, Роман Ярмоленко і Анжеліка Ломакіна. Це черговий етап у їхній спортивній кар'єрі. На сьогодні Богдан Біловіл та Роман Ярмоленко в 11 років вже кандидати у майстри спорту. Анжеліка Ломакіна – першорозрядниця. Як зазначив тренер Валерій Семенов, незабаром і вона стане кандидаткою у майстри спорту. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. За добу з Києва до Миколаєва на велосипеді. З героєм цієї історії поговорять ведучі ранкової програми «Новий день» вже за кілька хвилин. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше і не перемикайтесь.